Добрий вечір. Аудиторія програми «Під абажуром» збільшилася, і я можу тепер говорити, що я вітаю «Під абажуром» і телеглядачів, і радіослухачів. Ми сьогодні будемо говорити про поета-дисидента, про героя України, про громадського діяча Василя Стуса. Знаєте, я подумала про те, що цьогоріч йому виповнилось би 80 років, це так, як моєму татові, і він міг би жити серед нас. От мені дуже цікаво стало, як, власне, він би реагував на ті події, які відбуваються у нашій країні. І взагалі, які відбулися раніше, тобто і на незалежність України, і революції, які відбувалися, і, власне, от та окупаційна війна в його, по суті, рідному Донбасі, як би він на це все реагував, і де би він був, і ким би він був. Звичайно, ми сьогодні будемо говорити і про його життя, і творчість, і про його оточення. І сьогодні я запросила до себе у студію «Під абажур». Це доктор філологічних наук, це професор, це член Національної спілки письменників України Віталій Мацько. І я, звичайно, рада бачити його. Добрий вечір. Добрий вечір. Віталій Петрович, давайте таку саму початку просто подумаємо. Да? От якби дійсно він би дожив, от на вашу думку, як знавця, от де би він був, ким би він був взагалі, як би він реагував на події? Він би був би в перших лавах, так як і Левко Лук'яненко, як В'ячеслав Чорновіл, як Богдан Горинь і інші патріоти. Але я повертаюся до 75-річчя, ви згадали тут рідний Донецьк. Я так не сказав би, що він для нього такий вже був рідний. Бо якщо я був на конференції якраз перед тими бурхливими подіями на Майдані, це був 2013 рік, 28 листопада, ми приїхали, ви розумієте, навіть не було знаку, що там навчався Василь Стус. Маленьке коло людей було присутніх. Був Микола Жулинський, директор Інституту літератури, ми, до речі, їхали навіть в одному вагоні. Так. Ось, був Павло Мовчан, голова Товариства просвіта, і я. Ну, і Василь Овсієнко, його побратим, який сидів з ним разом у таборах. Ну, власне, на Донбас він переїхав з родини, коли йому було 3 роки. І головне, що приїхав, це міжнародна називалась конференція, цю міжнародну конференцію представляв Володимир Мокрий, доктор філологічних наук з Кракова. Так. І я так стало, що я сидів поруч з ним на конференції, і він мені показує лист. Оце я посилаю президенту, щоб якось відзначити святкування Василя Стуса і домогтися, щоб Донецький університет носив його ім'я. І що? І ніякої відповіді не було. Він посилав, але тут якраз ці бурхливі події, бо я бачив, інтернет заходив, він посилав президенту це подання і прохання, і до єдності закликав, до згуртованості, і що президент вів народ український до європейської родини. І тут я їду, 29-го я був у Києві, так, заходжу до знайомої, яка є доктором філологічних наук у Києві, і вона каже: Віталію Петровичу, наближаються страшні події, таке в Києві, а там саме студенти піднялись. І тільки я приїхав додому 30-го, і тут на важливі події. Це. Я думаю, що якби був Стус, він би був би в перших рядах цих борців за незалежність. Але, він бачите, він і був борцем за незалежність, тільки в інший спосіб. Ну, існують такі відомості, власне, ну це так і є, він в 3-річному віці, да, переїхав туди на Донбас, от, але ну, як край щось він йому не дуже подобався, порівняно з Вінниччиною, де він народився. Так, і причому народився він саме на Святвечір. 6 січня. І це, мені здається, також якась знак, зоря, знак такий Божий. І зоря зійшла на нього благодатна. Ви розумієте, він був надзвичайно чутливий, такий інтелектуально оснащений. Він, в ньому поєднувалася філософська мисль і морально-естетичні критерії.
І це він намагався передати читачам у своїх творах. Да. Угу. Ось. Але якщо говорити ближче, за 80-річчя, то ми вже бачимо, що Василь Стус – герой України, ось, посмертно, шкода. Бо якби був живий, можливо, і ми мали би гарного державного поводаря, національного такого героя. Та його, його дійсно тим болем за українську націю. Але так? Розумієте, коли я виступаю перед людьми, перед громадськістю, ну і всі ставлять питання, а як би сталося, якби був Василь Стус, угу. Що воно зараз було? Угу. Мені здається, якби був Василь Стус, життя було б інше. Чому? Тому що він жив національною ідеєю. Він пропагував цю національну ідею. А як він її формував? Бо от зараз, власне, у цьому суспільстві, в якому ми зараз з вами живемо, всі говорять про те, в нас немає національної ідеї. Дивіться, як він формував? Це код українця. Він народився на Вінниччині, в українській християнській сім'ї. І споконвіків батьки його сповідували християнські цінності, національні звичаї і традиції. І він з цими звичаями і традиціями виріс. І коли він закінчив школу і поставило питання, куди йти, він вибрав то не російську філологію, він вибрав українську філологію, іде в Донецькому університеті державному тодішньому. Ось. Щоби пропагувати там, в зросійщеному Донбасі, українське слово. Так. Ось звідки корені ростуть. Ось. І корені, я кажу, це родинне виховання багато. Якщо ми вже заговорили дійсно про українську мову, та, то вона взагалі завжди була з ним. Просто завжди. Ось дуже цінно. Багато спогадів є, навіть живучи дійсно от і на Донбасі, мова, він викладав же ж потім ще й українську мову. Не забуваємо, що він поступив в аспірантуру. Так, так, в Києві. А колись за радянських часів доцент і доктор не таку зарплату отримали, як зараз. Тоді шанувалось, да, шанувалось це звання, ось, і шанувалась наука, підтримувалася державою, і туди допускали тільки обраних, я вам скажу. І дивіться, що він зробив. Незважаючи на те, що залишалось буквально кілька місяців до захисту дисертації, він 1965 році в кінотеатрі «Україна» на прем'єрі фільму «Параджанова», «Тінь забутих предків» Параджанова, ось автор повісті «Тіні забутих предків» Михайло Коцюбинський, закликав встати, хто проти тиранії. Ну, там же ж да, почалися оці да, ідеологічні тиранства, так би мовити. Ось, да. ось з цього часу починається його справжня боротьба ось, проти тиранії, проти утисків української мови, українського слова. Але ж там так було, що він став, сказав, хто проти та, того, так, що от зараз встали, ідуть арешти, встаньте. Тобто він так. закликав маси людей. Звичайно, КДБ це дуже не сподобалося. І люди встали. І люди встали, так. І хочу сказати кілька слів про те, що багато хто, ну, я так хотів сказати, верніше, що в Україні його вірші не були надруковані, як не парадоксально. Він, а коли вперше в Україні тоді надрукували? Ось, дивіться, він першу підготував збірку, називається «Веселий цвинтар», я маю на увазі книги. Так, так. Книги його. Угу. «Веселий цвинтар». Це була самведавська збірка, до якої увійшов, це був 1970 рік, до якого це ж до арештів. До арешту угу. було надруковано все, ну, зшито таким самедавським способом, методом 12 всього примірників. І коли Стуса заарештували, туди війшло 65 поезій. І коли Стуса заарештували Василя, то деякі боялись, кому він подарував, і познищували. А одна жінка, бачите, жінка сміливіша була, зберегла. І так зберегла. До нас дійшло, так? Да? І так угу. ці твори його зі збірки рукописної «Веселий цвинтар» увійшли вже в інші. Ну і потім українська мова, українське слово поїхало із ним на ешафот, туди, на Сибір. Угу. Це так? вже в 76-му році, так? У перські табори, так.
ви дивіться, він же двічі був заарештований, але він звідтіля якимось чином передавав, ну яким я знаю, бо мені передавали. То скажіть, яким? Кузьма Івановича розповідав, от, наприклад. Наш, дуже якої... писалися вірші, а забирали. Матвіюк, Кузьма Іванович Матвіюк, ми для наших Матвіюк, глядачів це скажемо. Дуже скажем, цікавий також дисидент, оповідач, який... дисидент, він знає про сту саба, не розповідав. Хмельничани. І інші, і Василь Овсієнко розповідав, коли я був в Донецьку, тоді він виступав. Писав на папіросі такі, тонесенькому папіру, і хто звільнявся, він передавав, і хлопці тоді у підметку. І застеляли, і ставали, і виходили з ними. А тоді забирали і передавали, кому потрібно, за кордон. А чого ж його радянська влада так боялася? Боялася, бо він закликав проти цієї тоталітарної системи, проти поневолення, проти зросійщення, не русифікація. Дуже багато, дехто зловживає цим словом. Русифікація від слова «Русь», а «Русь» – це Україна, Київська Русь. Так. А зросійщення, от саме проти зросійщення української мови і культури. Ви пригадуєте, в Хмельницькому було тільки за радянської влади три українські школи в Хмельницькому. Так, я пам'ятаю це. І це обласний центр. А що вже говорити про Донецьк? Що вже говорити там? Сільська аграрна область. Мені якось, я теж читала. А що вже говорить за Донецьк, за Слов'янськ, за всі інші міста? Я читала теж от, ну, такий фрагмент з листа Андрію Малишко, мені здається, він тоді писав, що викладати українську мову в Донецьку — це недоумство. Того, що каже, може будь-який з батьків просто зробити усну заяву, що його дитина не хоче вивчати ту мову, по суті, яка зростила батьків, та, тієї землі, вона не хоче. І все, і достатньо цього було, щоб не вивчала дитина українську мову. І ви знаєте, ви таку порушили тему, що я її не можу оминути. Річ у тому, що Василь Стус і це знав. І коли він навчався в Донецькому університеті, і там було засновано літературну таку студію обрії. Так. Ось, і до цієї студії входило багато відомих поетів, ось, ну, зараз ось це шістдесятників, і вони створили такий гурток, і як не дивно, цей гурток очолював учитель зарубіжної літератури, зарубіжної, тобто російської. Але цей з цього гуртка і почалось все, студентського гуртка, які діяли при редакції, цей гурток діяв, обов'язково партія повинна була керувати, комсомолець України і комсомолець Донбасу, газета молодіжна була. Але попри все те, він після того, після закінчення, трішечки повчителював і далі пішов в армію, а з армії вже повернувся і поступив в інститут літератури в аспірантуру. Дивіться, Василь Стус прожив 47 років, да? І з них десь 13 років – це дійсно табори, ізолятори, це карцери, це він от був такий дійсно нескорений. Нескорений, ви розумієте, його, хтось говорив, що от 20-те століття в українській літературі не народило Шевченка. Я заперечую. В 19 столітті був глашатаєм визвольних змагань Тарас Григорович Шевченко, а в 20 столітті це Василь Стус. Ви розумієте, коли щотижня, раз в тиждень начальник тюрми обходив всіх, огляд проводив, то повинні були вставати перед ним арештовані. Це також, до речі, згадував Матвіюк, правда? А він не вставав, розповідав Кузьма Іванович, він сказав, підходить до начальника тюрми, каже, чому встаєш, ви не встаєте? А чому я повинен вставати? А ви хто такий? Вас повинен міжнародний трибунал судити. Ви злочинці, ви вбивці. А я ще повинен перед вами ставати. Ось був. Безкомпромісний. Безкомпромісний був. А ви от якраз розмовилися тієї теми, яку я тепер не можу оминути. В якому сенсі? Ви заговорили про Шевченка. Шевченко прожив навіть у цій паралелі 47 років. Та? І Стус також 47. Що це? Магія чисел чи що це? Ну, очевидно, розумієте, тут ще збіг і обставин таких. Річ у тому, що, бачите,
тут не можна паралелі проводити справжні, бо Шевченко помер своєю власною смертю. А Стуса довели до смерті, і не зрозуміло, чи він помер, чи його просто вбили. Там знищили. До речі, той самий Матвійок, він же згадував, так? Мені здається, що це він згадував, що там він читав щось і оперся на ліжко, яке не можна було опиратися, а той наглядач просто витягнув там той штир, бо ліжко було піднято, і ніби ліжком його так от... Так, про це існує версія. А як насправді, мені здається, що ніхто не знає. А я ж кажу, що коли Шевченка відпустили, мені навіть дивно, як так. Тарас Григорович Шевченко був справжнім глашатаєм. Він будив національну думку. І минуло, це ж було при царській владі, царський режим. І раптом більшовицький режим, і те саме. Ви розумієте? Абсолютно нонсенс. Що прийшла нова влада, якби, а як було затиснуте українське слово? Знаєте, напевно, це тут того так відбувається, що людина вільна, по своєму духу вільна. Людина вільна, що прийде щось нове. І незалежно, при якій владі виходить, розумієте? Вона вільна, і вона в своїй творчості, що Шевченко, що Стус, що інші шестидесятники, в своїй творчості вона просто іде як на сповідь до Бога. Вона очищена, і вона говорить це нормальними, справжніми словами. Давайте я кілька слів ще скажу про творчість його. Прочитайте щось. Давайте прочитайте, а потім про творчість. Я кілька слів скажу, що вийшли в нього, я нагадував, «Веселий цвинтар», вийшла в нього за кордоном «Свіча в Сівчаді», це 77-й рік сучасності. Далі упорядкував Вольфрам Бургард, до речі, син Юрія Клена, ось поета, який жив за кордоном. Василь Стус надрукував, це без його участі, він передавав тільки твори за кордон. «Зимові дерева», збірка в Брюсселі вийшла в 1980 році. Так. І вийшла в 1986 році збірка «Палімсести», до якої війшли твори різних років написані. Ось. До цієї збірки написав передмову відомий літературознавець в західному світі, український академік Юрій Шевелюк. Але я казав, давайте подумаємо, а що ж таке палімпсести? А палімпсести – це така була… пергамент був, пергамент, розумієте? Папір такий, так? Не папір, це на шкірі. І там були записані тексти біблійного характеру. А цей пергамент дуже був дорогий. Його стирали. Стирали і наново текст наводили. Так. У нас дуже час швидко спливає. І хочеться дійсно, щоб щось свої прочитали ще. Святої Ірини. «Церква Святої Ірини криком кричить із землі. Мабуть, тобі вже, мій сину, зашпори в душу зайшли. Скільки набилося туги! Чим я її розведу? Жінку лишив на наругу, маму лишив на біду. Рідна сестра, як згзиця, б'ється в мури грудьми, глипає оком в'язниця, наче сова із пітьми. Київ, за ґратами Київ, весь у квадраті вікна. Похід почався, Батиїв, мороком горло огорне, ані тобі продихнуть. Здравствуй, біда моя чорна. Здравствуй, страсна моя путь». Ви прийшли сьогодні з абсолютно раритетними виданнями. Давайте поговоримо спочатку про цю книгу. Так. Власне, вона чешською мовою, мені здається. Це раритетне видання. Ви розказуєте, я буду показувати нашим глядачам. Так, маємо прошу. Таку обгортку. Отже, ця книжка вийшла завдяки Оресту Зілинському, який жив у Празі. Коли в 60-х роках, в період Хрущовської відлиги, навчались в аспірантурі Світличний, зійшовся з Орестом Зілинським і передав йому низку віршів. І ця збірка називається чеською мовою «Молода українська поезія». Вийшла вона в 65-му році. До неї війшли такі твори, як твори Івана Дзюби, далі, усіх поетів відомих, Еліна Костенко, я так бачу. Вінграновського, Еліни Костенко, Василя Стуса,
Бориса Мамайсура і багатьох інших. Це раритетне видання, і оце перше, де закордонне видання вийшло, було. Українські шестидесятники. До цієї збірки війшло три поезії Василя Стуса. Що ми можемо далі показати? Перекладі Вербової. Так. Отже, Борис Мамайсур. Борис Мамайсур, добре, це поет-шестидесятник, який жив у Хмельницькому з 1985 до 2003 року, коли він помер. Оце він мені подарував цю збірку. Автором називається збірка «Другий початок», автор передмови Іван Дзюба. «Забуті поруч». Чому забуті? Тому що вони були знайомі зі Стусом? Вони були знайомі зі Стусом. Стус написав, в нього вийшла в Бориса Мамайсура. Чому «Другий початок»? Бо перша збірка вийшла в нього 1962 року. Ось. І про неї гарно відгукнувся Максим Рильський, а Василь Стус написав рецензію, дуже схвально відгукнувся про творчість його Бориса Мамайсура. Надрукували ще одну книгу в 1965 році в журналі «Дніпро». «Найбудемо щирі» називається його рецензія. Тепер це ви покажете лірика. Я хочу сказати, ось як починався шестидесятницький рух. 1958 року Володимир Михайличенко надрукував таку збірочку, ну, можна сказати, це облполіграф видавів, тоді дозволялося, але дозволялося тільки в такому разі, щоб там нічого не було антирадянського. Вона пахне історією. Так, вона така... це пахне історією. Бірка. А чому я згадав Володимира Михайличенка? Тому що це також був поет-трибун, який казав, літ моїх на цвинтарі немало, і мені як форму болить, що свої поезії, о жалю, я ніде не можу прихилити. Ще наступна так. У нас є книжка. А це вже також... я видрукував таку в Хмельницькому збірочку його легеньку в 1996 році і передав дружині, яка проживає в Хмельницькому. Ага. Володимира Михайличенка, дружина тут. Ніна Анатоліївна. Так, так. Ось, і це вона мені подала. І от ще дуже цікавий записничок. 1958 рік, бачите, написано. Так. І це записник Володимира Михайличенка, де він брав участь в нараді молодих поетів і письменників. Я от вам зараз його передам, бо ви краще знаєте. Так, письменників. Це була республіканська нарада поетів ось у Києві. Відкрив нараду Павло Григорович Тичина. Ось потім він, бачите, тут нотатки різні занотовував, хто перед ними виступав. Доповіддю виступив Андрій Малишко. Він більше говорив про творчість Павла Тичини. Виступив Максим Рильський, який прочитав, бачите, «Троянди виноград», він підкреслив. Тобто такий самий записничок, так. Десь приблизно такий міг би бути і у Василя Стуса. Бажан, Сосюра, Дмитро Павличко тоді виступав перед ними. І ось, бачите, його доля також трагічна. Він виступав різко проти цієї системи, писав українською мовою, і в Кривому Розі його побили, і через кілька років він помер. Він прожив 42 роки. Угу. Тобто різні були методи. Якщо Борис Мамайсур запроторився в психлікарню, проводив експерименти над тими, хто інакомислячий. Інших фізично, так як Василя Семененка, згадаємо. Також боялися. А Стус же свого часу, мені здається, після першого арешту відмовився взагалі від громадянства радянського. Та? Він говорив про те, що радянське громадянство – це рабство. Він входив в хельсінську групу. А є у вас якась улюблена цитата Василя Стуса? Ну, народи мій, до тебе я ще верну, і в смерті обернуся до життя. Це класична, можна сказати, його кредо. Він вірив, що навіть після смерті він повернеться до життя, і його слово буде вагомим. Його слово буде, його слово понесуть у світи. І ви сьогодні бачите, що шестидесятницький рух, він почався саме
звідтіля, з Донеччини, не зі Львова, як не парадоксально зі Сходу. Дуже вдячна вам за те, що ми сьогодні і згадали і Василя Стуса, і про шестидесятників поговорили, і про тих, які дотичні і до нашого краю. Це теж було дуже важливо. Здоров'я вам і дякую за те, що ви так багато нам розповіли. Дякую. Це історія наша. Це історія, це точно. Ну і також дякую нашим глядачам. Наостанок просто єдине скажу, от коли дійсно люди звертають увагу на поетів, коли вони цінують його творчість, коли вона для них важлива. Напевно, тоді, коли це слово поета збігається з криком душі нації. От, напевно, тоді. Все, це була програма «Під абажуром». Дякую вам, до побачення.